Раніше на цьому місці городянам доводилось чекати на свій автобус просто неба на узбіччі дороги. А це не тільки небезпечно, а й зовсім некомфортно, особливо в дощ чи сонячну спекотну погоду. Неоднократно жители вот данного района обращались как на личный прием к городскому главе, так и в управление городского хозяйства о том, что на этой улице вы можете сами обратить внимание и убедиться, что не было ни одного остановочного комплекса. Здесь работает маршрут номер 3 и достаточно большой пассажиропоток. Поэтому было принято решение здесь, потому как вы знаете, там дальше есть хотя бы какое-то ограждение, а здесь не было вообще никакого. Значит, Напередодні 23 червня працівники комунального підприємства управління міського господарства перейшли до справи. Облаштували прилеглу територію зупинки, омолодили дерева та встановили безпосередньо зупиночний комплекс. На це із міського бюджету було виділено 27 тисяч гривень. Так это ж красота, конечно, нужен был. Давно уже нужен был, а то мы под дождем тут мокли. У поточному році це перший зупиночний комплекс, але не останній. Як відзначив Вадим Віталійович, заплановано облаштувати ще 2 зупинки. Крім того, з цим питанням допомогти місту обіцяли і перевізники. Перевозчики в своем конкурсном предложении настаивали, неоднократно предлагали о том, что они будут участвовать по программе установки остановочных комплексов. В том году они обещали один остановочный комплекс. К сожалению, это обещание не выполнено. Я надеюсь, что к этому диалогу он не забудется, и мы вернемся в ближайшее время. За минулий і поточний роки у Красноармійську встановлено вже 5 зупиночних комплексів на кошти міського бюджету. Важливо, щоб самі громадяни це гідно оцінили і бережно ставились до зупинки.